селфі з Папою Римським. Українські військові паломники, серед яких і учасники мультимедійного проєкту «Переможці», і його куратор Соломія Вітвіцька, зустрілися у Ватикані з главою католицької церкви. Цю зустріч організували військові капелани. На аудієнції українці сиділи у пріоритетному секторі. Сам папа звернувся до них українською мовою і сказав, що молиться за мир в Україні. Після цього особисто поспілкувався з ними, а головний військовий капелан Любомир Яворський подарував понтифіку благодійний випуск журналу «Віва Переможці». Світлини цього проєкту були у руках наших паломників впродовж усієї аудієнції на площі біля собору Святого Петра. А один з переможців, Олександр Швецов, виклав у соцмережі історичне для себе селфі з підписом «Ну, тримайтесь, це папа».